Правоохоронці встановили причину смерті немовляти, знайденого минулого місяця. Рівень забруднення миколаївських водойм перевищує норму. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Правоохоронці встановили причину смерті немовляти, знайденого в пакеті на міжміському автовокзалі. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Миколаївській області Олександр Анохін вчора під час прес-конференції керівників правоохоронних органів. Попередньо встановлено, що смерть дитини є міжконічна асфіксія, трьохкратне вбиття пуповини навколо шиї. Тобто ми розуміємо, що якщо вона пологи були в пологовому будинку, то лікарі б цю дитину спасли. Але ми думаємо, що вона родила десь не в пологовому будинку, тому дитина замотала, було попередньо обвіття, це стало причиною смерті цієї дитини. Дитина народився хлопчик вагою 3 кг 210 грам. Нами були і проводяться на сьогоднішній день пошуки цієї матері. Ми відробили один із районів Миколаївської області, порядка 70 рожниць, які стояли на огляду. Всіх опрацювали, отробили, ну, на жаль, поки не можемо, але я думаю, сподіваюся, що ми знайдемо цю жіночку. Нагадаємо, 14 липня 2019 року близько 15-ї години на міжміському автовокзалі у Миколаєві в урні двірничка знайшла пакет з тілом новонародженої дитини. Поліція розшукує батьків немовляти, яким може загрожувати від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Рівень бактеріологічного та хімічного забруднення водойм міста перевищує норму в залежності від локацій – від 4 до 20 разів. Про це розповів заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. Дмитро Сергеєв на пляж «Стрілка» приходить кілька разів на тиждень. Чоловік каже, поки жодних інформаційних стендів або плакатів стосовно заборони купання не бачив. Справа в тому, що річка кожного дня зовсім різна, тому що один день я плаваю, вона чиста, в інший день вона брудна. Тож як пощастить, закономірності і стабільності немає, тож на свій страх і ризик. Я вже багато років купаюсь та не бідкаюсь. Марія Руді приходить на берег Південного Бугу для відпочинку, втім воду не заходить. Купатись я не купаюсь. Набираю з собою води, он там душ. Водичкою обливаюсь. Назад йду і також душ приймаю. Нормально тут, добре. Тільки що вода, дивлюся, тут буває не дуже така зелененька. Фахівці державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України відбирають воду біля рекреаційних зон щотижня. Після крайнього забору в зоні відпочинку «Стрілка» результати такі. Понеділок ми виявили перевищення показників допустимого забруднення в 4 рази. Тому по стандартній ситуації ми повідомили про це Держпродспоживслужбу і місцеві органи самоврядування з метою вжиття заходів. Влада, це правильно, прийняла рішення обмежити водокористування, тобто заборонити або обмежити купання саме на пляжах і в цих місцях. Рівень хімічного забруднення перевищений постійно, говорить заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. На бактеріологічний рівень впливає низка факторів – течія, температура повітря тощо. Пляж «Стрілка» – центральний район. Поки купання тут не забороняють та не обмежують. Такі рішення приймає комісія з техногенної та екологічної безпеки. Зараз ми очікуємо протокол засідання. Якщо все ж таки буде прийнято рішення і виписано про те, що закриття пляжів, адміністрація буде вимагати від відповідного балансоутримувача і установи, яка здійснює обслуговування пляж, для того, щоб були вжиті відповідні заходи, а саме встановлені таблички про інформацію про закриття пляжів. З 10 до 20 години на пляжі «Стрілка» чергують рятувальники впродовж всього купального сезону. Незалежно від того, чи є заборона на купання. Бійці розповідають про ситуацію на узбережжі. Ви знаєте, офіційно ніхто не доводив, що заборона на купання. Я вперше про це чую. Відпочиваючих менше не стало. Ми пояснюємо, вони все одно купаються. Лактозопозитивна паличка, сульфати, нітрити, хлориди, які наявні у воді, впливають на людський організм по-різному.
Це і зануритися, і ковтнути. Якщо не зковтати, то, то може бути прояви на шкірі. Якщо наковтатися води, то це будуть кишкові розлади. Може бути не тільки кишкові, а й загальні токсичні прояви. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».